Кам'янська сталь здобуває першу перемогу під орудою Леоніда Кучука. Нагадаємо, що білоруський фахівець очолив сталеварів взимку. Основні події у матчі проти зірки відбувалися у другому таймі. Відкрив рахунок ефектним дальнім ударом Роман Карасюк. За цим пенальті реалізував Денис Васін. Ну а крапку в поєдинку поставив Роман Дебелко. Форвард не схибив вихід сам на сам з кіпером зірки. Отже, 3-0 на користь сталі. Після матчу Леонід Кучук відзначив хорошу гру своїх підопічних. Немножко нервный первый тайм, хотя у нас тоже были очень интересные подходы, атаки очень интересные, быстрые. Но во втором тайме мы сделали некоторые корректировки, объяснили, где в каких зонах нужно накрыть, кого накрыть. И это нам удалось, это, скажем, сыграло свою роль в этом матче.